Як ви закладаєте на освіту в Україні, на придбання житла для цієї дитини. І якщо в нього там всі ці питання вирішені, він може перерахувати ці кошти собі на персональний накопичувальний пенсійний рахунок. Бо ми ж до цього наступного року будемо вже впроваджувати ці пенсійні рахунки. Ну, тобто, якщо в нього є квартира і з освітою все в порядку, да, то він, щоб не втрачати ці кошти, просто собі на майбутню пенсію відплатить. Чому з 1 січня, 21 року саме з якого року? 19-го зараз, ну тут є дискусія стосовно 19-го чи з моменту прийняття закону. Ну не може, ну я розумію, що є, ну наприклад, мої 6 дітей не попадають, ну і я розумію, ну можливо це... Ні, можливо це, ну але це стимул ще 6. А хто саме робить підрахунки про 10-20 тисяч доларів, які отримують діти? Підрахунки робили в Офісі Президента і в Міністерстві економіки. Робили підрахунки, скільки може бути оці відсотки від ренти та податків. Да? Потім компенсаторні механізми. Там спочатку були суми конкретні, а потім вирішили, що інфляційні процеси можуть просто з'їсти частину цієї суми. Тому прив'язались до мінімальних заробітних плат, бо вона індексується на постійній основі, таким чином фактично покриваючи інфляцію. До того ж, ці кошти також можуть бути розміщені в облігаціях внутрішнього займу для того, щоб також мати дохідність і таким чином теж компенсувати інфляційні процеси. Це